У Чернівецькій міській раді запевняють, що житлово-комунальна галузь міста готова до холодів. Майже всі ремонтні роботи комунікацій завершені. Старі газові котельні відремонтували і навіть встановлюють нові. Інвестиційною програмою було передбачено на 6 мільйонів придбання 25 котлів, 4 кілометрів труб попередньо ізольованих і 32 насосів. Є в наявності 9 котлів, які змонтовані. Проте Чернівці теплокомуненерго постачатиме тепло лише з 15 жовтня, при умові, якщо температура протягом 3 днів буде нижчою 8 градусів за Цельсієм. Комунальники стверджують, що працюють на межі можливостей, адже населення заборгувало за тепло 9 мільйонів гривень. Ми повинні всі зрозуміти, що тих 9 мільйонів, які заборгували споживачі населення, споживачі міста, це буде серйозний крен в сторону такої нестабільності щодо початку опалювального сезону. Тобто ми платимо, нам віддають газ, ми не платимо, у нас є труднощі з приводу його отримання. Попри все, Чернівці теплокомуненерго обіцяють вчасно розпочати опалювальний сезон і сподіваються, що газу на цю зиму вистачить. Іван Бочулинський, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.